Синя економіка, 10 років, 100 інновацій, 100 мільйонів робочих місць. Цей бестселер всесвітньо відомого вченого Гюнтера Паулі тепер з'явився і в українському перекладі за сприяння Міжнародного фонду Володимира Костерина «Скорочення ризиків». Книга показує, як можна брати у природи все необхідне для життя і при цьому не нищити її. Наприклад, добувати енергію з сонця, землі і вітру. Або ж вирощувати на болотистій місцевості ті рослини, які люблять вологу, замість того, щоб висушувати землю. Є багато різних дуже цікавих нових технологій, але їх не сприймається, тому що це не є на користь підприємств. Чому це не робиться одначе? Тому що підприємства, наприклад, ці величезні підприємства, що продукують автомашини, стільки вони мають тих заводів, стільки вони мають тих конвоєрів і так далі. Їм переходити на цей зовсім інший процес, знаєте, ризикована частина, і тому і в них є певна інерція. Кожна країна готова до впровадження синьої економіки. Головне – зміни в свідомості кожного і в нашому способі життя. Необхідна також і відповідна державна політика, яка впроваджуватиме такі зміни у суспільстві. У природі немає місця марнотратству, стверджує Паулі. Він закликає не витискати з нашої планети більшого, а розумно користуватися тим, що вона нам вже дала.